Новорічні свята і привід прикрасити оселю та додати у звичний інтер'єр сяйва. Мерехтливі гірлянди, композиції з ялинкових гілок та шишок, мішура – головні атрибути зимового святкового декору. Додайте до цього фантазії і ваш будинок готовий до зустрічі нового 2023 року. Деталі у моєї колеги Вікторії Вахрушиної. Створити новорічний настрій неможливо без декору. Дизайнери радять незмінний атрибут свята ялинку прикрашати в одному стилі. Окрім новорічного дерева, можна зробити різдвяну композицію із сухоцвітів, декоративних та живих гілочок. Для новорічної композиції ми вибираємо ось таку ялину, скандинавська. Вона не осипається, дуже популярна останні роки. У флористів також ялівець можна ще використовувати. Сосну можна, тую використовувати. За основу беремо коробку, яка залишилася у вас подарованих раніше букетів, або її можна замінити на будь-яку іншу скриньку. Ми сюди додаємо внутрь оазис для квітів. Покриваємо, ми технічну частину покриваємо завжди стабілізованим мхом, закриваємо і тоді додаємо гілочки хвойних рослин. Для початку заповнюємо коробку великими гілочками, а потім додаємо сухоцвіти. Вони вдало доповнять новорічну композицію. Мені подобається ось такий міскантус, він додає повітряності, такої натуральності, ще більшої композиції. Основним крупним елементом це в нас буде скаралупа фісташкового дерева. Ось така вона велика, досить велика. От, і гарно виглядає. Родзинкою нашої новорічної композиції це будуть бутони бавовни. Для декорування можна використовувати ялинкові прикраси різного кольору та фактури. Головне – їх закріпити на дерев'яній паличці, аби було легше майструвати композицію. Ця композиція може стояти будь-який час, може декілька років після закінчення новорічних свят. Можна цю композицію поставити в коробочку і наступного року через 2 роки достати і прикрасити знову свій інтер'єр. Доповнить інтер'єр і різдвяний віночок. Його основа може бути із соломи або ротангу. Зробити досить легко. Потрібно буде, будуть ось такі гілочки Нобіліса, і їх можна досить легко прикріпити до основи за допомогою проволоки, дроту. Можна більше гілочок додавати, і тут потрібно, щоб і боки були закриті. Дати волю фантазії та прикрасити віночок можна будь-чим. Ялинкові іграшки, шишки, палички кориці, ротангові плетені кульки, горішки, декоративні гілочки. А закріпити це можна за допомогою спеціального клею. В завершеному вигляді віночок може бути ось в такому вигляді. Це монохромний, біло-сріблястий, з повним заповненням. Можна також використати основу із ротангу і не повністю заповнювати. Квітами і сухоцвітами можна прикрасити і ялинку. Для цього знадобляться прозорі скляні або пластикові кульки, сухоцвіти, стрічка та ножиці. Розрізаємо сухоцвіти, обережно розміщуємо їх всередині іграшок, закриваємо та прив'язуємо до кульок мотузку. І все, наша новорічна оригінальна прикраса готова. Таку кульку можна, наприклад, зробити власноруч для себе, як подарунок для друзів, а також можна з дітками зробити. Новорічна композиція додасть оригінальності і вашому святковому столу. Для того, щоб зробити цю композицію, мені понадобилась основа. Це гілки ялинки, я ще додала ягідки. Тут у нас пансетія, це теж штучна квіточка. Я додала шишки. І не забудьте про свічки. Ваш стіл має сяяти, зазначають дизайнери, та додавати святкової і романтичної атмосфери. А для тих, хто прагне задобрити символ 2023 року кролика, майстрині теж мають поради. Якщо ви хочете задобрити цих тваринок, ви можете додати до новорічного столу морквинку, щось оранжеве, побільше зелені. Зелень може бути як хвоя на столі, так ви можете ту ж петрушку чи щось ще поставити. Ну і головне, щоб був дуже гарний настрій. Затишних свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».